Ну, ось про фейки, про слова росіян далі, про те, як вони говорять, що у них все за планом іде, і про те, як потерь нет. У Росії запевняють, що танкер «Сіх», який вночі 5 серпня атакував морський дрон, нібито перебуває на плаву. Окупанти зазначили, що надходження води всередину аварійного судна нібито немає. Про це у телеграмі повідомив Росмурречфлот. Вчора до кінця дня буцімто мали завершити водолазне обстеження підводної частини танкера. Всі необхідні матеріали для «Сіга», за версією РФ, мають доправити вже сьогодні. І сьогодні ж планують провести роботи, необхідні для закладення пробоїни. Нагадаю, вночі СБУ підірвало нафтовий танкер РФ «Сіг». Він транспортував паливо для російських військ. Як повідомляють наші джерела в СБУ, спецоперація проходила вже за звичним сценарієм. На надводному дроні було 450 кілограм тротилу. Як наслідок, один з найбільш потужних нафтових танкерів РФ, збудований в 2014 році, почав тонути біля Кримського мосту. Отже, пане Михайле, в контексті цього танкеру ми бачимо, що чи не перша така ціль, яку не можна назвати цілком військовою. Так, ми розуміємо, що її Російська Федерація використовує для військових цілей, для того, аби доправляти паливо. Однак, чи можна вважати це новою сторінкою у цій російсько-українській війні? Тобто, іще одна, так би мовити, червона лінія була перетнута. Можна і так вважати, але цей танкер абсолютно військовий. Те, що він там маскується під цивільне судно, це нічого не значить. Він абсолютно для того, щоб можна було спокійно перетинати Босфор, але він возить авіаційне пальне для авіаційного групування у Сирії, для танків у Сирії, для автомобілів у Сирії. Тобто це абсолютно військовий танкер, скажімо так. Без його існування угрупуванню російських військ в Сирії було б дуже важко. Так само цей танкер використовувався і буде, і міг би використовуватись для постачання пального у Крим після того, як перестане існувати залізничне поле на Керченському мосту. Тому знищення, виведення його з ладу абсолютно правомірне і правильне з військової точки зору. Щодо того, що він знаходиться на плаву, ну це просто фізика. Це велика порожня посудина, в якій не було в грузових відсіках нічого. От. І відповідно, він порожня бляшанка, яка тримається на плаву, тому що він порожній, він пустий. От. А машини відділені, затоплені по ватерлінію, абсолютно правильно, тому що вода дійшла до свого рівня, який відповідає рівню моря. Тобто тут немає ніяких порушень законів фізики. Що вони можуть зараз зробити? Вони можуть зараз зробити, залатати ту дірку внутрішніми розпорками якось, от, як це положено на човнах, от, у таких випадках. Наскільки цим вдасться, невідомо. І потім відбуксувати його на завод, який його модернізував, це в Ростовській області, через Керченську протоку, йти далі. Ну, що буде з ним далі, не знаю, тому що в нього ще є дублер, такий самий танкер, їх двоє. От ЯАС називається, які вони разом вони возять пальне. І тому я думаю, що треба очікувати продовження цієї історії, але вже з його дублером.